Вика. Дякую. Як тебе звати? Ніка. Дякую, дякую за розочки. Ні, я українська, я руська, я цвіт як клубніка. Я дикий цвіт. Yes. О, я побачила, Антон, ти підписався, мені байбу. Хто ти? Я українка. What's your age, baby? Я не baby. Я не домогосподарка, вообще-то на минуточку. Тому господарка це Таня. Красиво. Дякую. Біляшик, тобі 18? Да, я не біляшик. Да? Не ганяй. Не бачу, треба сюди. You pretty baby. Thank you. Не гоняйте, пацаны. Вона моя подружка. Девочку звати Таня, теж підписуйтесь. Вона може буде сьогодні в ефірі ввечері. А може не буде. Побачимо, побачимо. Какого цвіта волоси я сліпой? Я руса. Руса. Русе волосся, так кажу. Фіолетово. Тобі є пацан? Є. Він тільки що тут щось писав. Микола, ти де? Я Микола, приємно. Ні, не цей Микола, що Таня твій. Це не він. Скільки Микол, йо-моє. А я фігею, чого? Чого ти фігеєш? Я є фанат Ніколетта. О, Стас, ти мій фанат. Переданный. Це як, Ніка? Що як? Привет, мен колючий колючий. Кто всі писал до однокомнатного зверя в пипец? Микола, ти мене рівнуєш? Піпець? Ні, ну це нормально. Мені тут, кстати, пишуть пасики, що була б ти моєю дівчинкою, ти б тік-ток не вела. Але до кого тут рівнувати, якщо, типу, це все якось не в житті, на все по телефону. Писати можна багато чого. Покажи носки, я не в носках, я в тапках. Спецагент Ніколетта, да. Я так поняла,
що коли дівчатки ведуть TikTok, хлопці дуже рівнують. Але чого нічого не понятно. Типа, якщо б мене пацик вів TikTok, теж трансляції ці всі якісь тілочки, типу, якби стелились, мені б було прикольно, по фану. Типа, вони ж Бог знати де. Чого рівнували? Чи фачі? Покажи ногу. Що ще показати? Привіт. Крізь, дякую, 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 вундершо. Ми ще не знімати рішив. Є, я маю на увазі, що типу, якщо типу, пасик вів і тілочка. Мені кажуть, тілочкам було якби, приємно по факту. Що типу, тілочки стеляться. Хай стеляться, вони в телефоні. Вони ж не прийдуть до нього додому такі. Ну що, туди-сюди. Якщо пасик не ведеться на ці всі. І так ж саме дівчатка, якщо дівчатка не ведеться. Привітки, привітки. Папа каже, рівнівий дуже. Я так не вважаю. Ну, ні, я б сказала, що ти рівнівий, бо ти, якщо рівнував її до трансляції, до пацків, він втікав. До кого-то, типу. Ну, це все вірту. А ти ведешся? Я не ведусь. Скільки років хлопці від 22? Привіт, совсем-совсем-совсем-совсем, мій одногодка. Да. Але говорила з утримкою, бо забула. Та я забуваю постійно 22 чи 23, така майже. Ні, то не затримка, то TikTok лагає. Що робиш? Нічого. Зараз йду збиратися. З новим роком. Надо зараз телефон ставити. У мене 10%. Секунди їх нема. Ти звідки з Чернівців? Можна, можна. Куди? Маю дівчатам, жінкам, дівчатам бро.